письменниця Софія Андрухович стала п'ятим лауреатом премії Конрада, яку організовує Польський інститут у Києві. А цього тижня вона презентувала у Вашингтоні свою чергову книжку «Фелікс. Австрія», що розповідає про життя однієї незвичної родини на тлі особливих історичних декорацій. Українського Івано-Франківська, а на той час Станіславова, у складі Австро-Угорщини. Про ностальгію за імперією, розуміння та сприйняття і про війну, яка виокремлює найважливіше. Із письменницею розмовляла Юлія Ярмоленко. Ми за Делею, як небо і земля. Аделя бліда і напівпрозора, з хмарою русявого волосся, тонкого як пух, делікатна, мов сніжна бабка зі збитих вершків. Я, Стефанія Чорненько, жилава, смаглява і бистра, міцна як хлоп, зовсім не гарна. Долі двох жінок – австрійки і українки. Дружба, любов і пошук ідентичності в історичних декораціях «Фелікс Австрії», тобто «Щасливої Австрії». Аби достеменно відтворити дух епохи, Софія Андрухович кілька років досліджувала історію рідного міста Івано-Франківська, часів панування Габсбургів. Мені найцікавіше було таке повсякденне життя в усіх найменших деталях. І тут мені дуже допомагали старі газети, в яких вдалося найбільше знайти таких речей. І, власне, всі ці дрібнички, вони найбільше мене зачаровували і виявилися для мене найважливішими. Тому що вони давали можливість відчути атмосферу і відчути це життя, яким воно було насправді. Ту епоху нині асоціюють із розквітом української культури, бо у складі Австро-Угорщини, на відміну від радянських часів, українську мову ніхто не утискав. Навпаки, лише заохочували її розвиток, каже Софія. Я би не сказала, що в Івано-Франківську існує ця ностальгія, це занадто вже далеко. Це більше перетворилося на міф, на якусь таку ідеальну фантазію. Про часи, коли достатньо віддалені для того, щоб забути всі неприємності і трагічні моменти, і напругу, яка існувала в той час між різними культурами. Оповідаючи про пошук розуміння і прийняття між людьми різних націй і класів тоді, Софія намагалася знайти відповідь на питання, чи можуть українці сьогодні нарешті бути єдиними. Я бачу водночас і загострення багатьох моментів, і загострення якоїсь агресії між, скажімо, мешканцями Заходу і Сходу, і за таким новим виринанням стереотипів, які існували завжди. І знову відбувається повернення до проблем двомовності. Це стосується не всіх. І я бачу так само дуже багато прокидання і якогось більшого усвідомлення. Люди звертаються до історії, і люди готові приймати більше. Я хочу думати, що зараз більше того, що об'єднує людей. Тобто я бачу тенденцію до якогось взаємного зацікавлення і до намагання порозумітися. Завжди за найтемніших часів найяскравіше розвивається культура. І Україна сьогодні не виняток, переконана Софія. Дедалі більше ваги, каже вона, набирають думки людей освічених. Українці хочуть знати більше, а письменники прагнуть стати кращими. Це видно на всіх рівнях. І люди хочуть читати, і люди стежать за цим. І водночас я бачу, як письменники починають інакше ставитись до того, чим вони займаються. Відчувається, що письменники хочуть дедалі більше вчитися самі, щоб робити щось більше за просто вияв творчості. Війна не може минути безслідною для жодної людини, переконана Софія. Для себе письменниця відкрила низку нових тем і найперше, каже, хоче занурюватись у хімію і логіку людських відносин. Досліджувати взаємне відштовхування і притягування, роль стереотипів, бажання людей відкриватися або захищати себе. Тобто дуже багато речей, які справді загострюються війною, і які вияскравлюють якісь найважливіші речі. Юлія Ярмоленко та Дмитро Савчук. Голос Америки.